Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко про головні теми випуску. Чому з нового року не вирішується проблема із сміттям у мешканців будинку 13Б, що на вулиці Садовій у Херсоні, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Херсонка Ліза Волощенко повернулась з міжнародного вокального конкурсу 22-20 International Music Festival з перемогою і правом на запис пісні з американським продюсером. Херсонські спортсмени, учасники міжнародних змагань спеціальної олімпіади Олександр Хорунжак і Максим Ботів в подарунок отримали два комплекти для гри «Боча». А зараз про це та інше більш детальніше. Сміттєві баки під вікнами багатоповерхівки залишені після вивезення купи відходів та сморід. Звернення до керуючої компанії не допомагають. Про це сьогодні кореспондентам Суспільного розказала мешканка будинку 13Б на вулиці Садовій у Херсоні. У ситуації розбирався наш Андрій Усов. Олена Березовська розповідає, що проблеми із вивезенням сміття розпочалися рік тому. Говорить, тоді тривала реорганізація ЖЕКів і непотріб постійно накопичувався. Зараз їх обслуговує керуюча компанія «Нове місто», а сміття знову лежить біля баків. Січня місяця оце почалося отаке, як ви зараз бачите. І це ще зараз чисто, тому що сьогодні вранці ці баки вивезли. Неналежна кількість цих баків. Вивозять рідше, ніж вони могли б це робити. Хочу сказати, що двірника немає. Коли 5 днів не вивозять це сміття, коли приходять не дуже забезпечені люди і щось шукають в цих баках, розвертають їх і оце виворачують, оце отак воно виглядає. Коли вітер дуже, ну прийдіть і позбирайте трошки. Ні, цього ніхто не робить. Ірина Гвезда мешкає у цьому будинку на першому поверсі. Говорить, що потерпає від смороду, особливо влітку. У мене муж боліє, я можу предоставити всі документи. У мене чоловік хворіє, я можу надати всі документи, йому зробили операцію. Він задихається вночі, не спить ночами. Я відкриваю і там, і тут квартирки, щоб йому було легше дихати. А дихати ось цим просто неможливо. І от це дихати ось цим просто неможливо. Ми зв'язалися з керівництвом керуючої компанії «Нове місто», яка обслуговує будинок 13Б на Садовій. Головна інженерка телефоном розповіла, що контейнери не їх, вони належать ЖЕКу «Україна». Нам теж це не подобається, тому що вони стоять на нашій придбатковій території. Нам теж це не подобається, що вони стоять на нашій прибудинковій території, наслідок чого ми робимо підбір. На Україну було написано лист. Інспекція з благоустрою теж в телефонному режимі зверталися, щоб вони прибрали ці контейнери. Ми відвеземо ще повторний лист наш і плюс ще інспекції лист, щоб в терміновому порядку прибрали контейнери. Наші контейнери саме звідти по Садовій 13Б вони носять на робочий 117. Там поруч, через дорогу. Там стоять у нас три контейнери. Там стоять у нас три контейнери. До ЖЕКу «Україна» кореспондентам Суспільного за вказаними у відкритих джерелах телефонами додзвонитися не вдалося. Щоб з'ясувати, кому належать ці сміттєві баки та хто їх обслуговує, до будинку 13Б на вулиці Садовій вийдуть перевіряльники з інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом міста Херсона. Про це нам розповів її директор Володимир Лисенко. Про результати та вжиті заходи він пообіцяв повідомити завтра, у другій половині дня. У Чорнобаївці, що поблизу Херсона, презентували збірку рецептів для шкільного меню Євгена Клопотенка. Працювати над ним кулінарний експерт почав 2017 року. Сьогодні, за його словами, близько 500 шкіл по всій Україні долучилися до проєкту та почали готувати по-новому. Зміна свідомості дітей і розвиток смакових якостей дітей. Це є така невеличка моя харчова революція. До збірки увійшло 110 сучасних страв різних країн світу. Такий проект реалізується в рамках програми «Нове шкільне харчування». Євген Клопотенко розповів, що його команда має на меті удосконалити нинішню систему харчування, яка не змінювалася останні 20 років та вже застаріла. Харчування було придумано в 1957 році. До цього року харчування в їдальнях не було зовсім. В 1987 році цей збірник перевидали, потім в 91-му перевидали, і потім
2004-му для шкільного харчування його ще раз трішки видозмінили. Але насправді я читав всі ці збірники і побачив лише там 3% змін. Замість страви такі, як фарширований вимя корови, я не розумію, звідки, що це за страва, але вона була. Я зрозумів, що просто морально цей збірник застарів. І треба його зробити сучасним. Усі присутні сьогодні на презентації могли скуштувати страви, приготовлені за рецептами Євгена Клопотенко. Салат з буряком свіклої, горошок додавлений, трошечки насіння, і там є ще макарони. Воно їсть так цікаво. Ці страви, які я презентую, вони наче і незвичайні, а наче і незвичні одночасно. Я презентував салат під назвою «Фарфале». Це салат з звичайною вермішеллю та буряком. Також я показав курячий шніцель, це звичайна відбивна, але запечена в паніровці в духовці з цибулевим варенням. Я взяв цибулю і приготував з цукром. Це цибулеве варення – це є також ідеальний соус, який змінює смак майже кожної страви. Презентував каркаде, чай каркаде. З нього можна зробити соусом, він може бути чаєм. Це такий каркаде-конструктор. Кулінарний експерт говорить, коштує одна страва не дорожче 12 гривень. Мої страви, вони є безпечними та корисними, і вони пройшли затвердження в Держпродспоживслужбі, а також вони пройшли аналіз від професора дитячого харчування Голіч Марії Павлівна в інституті Марзеєва, що знаходиться в Києві. Я цей збірник створив для застарілого обладнання, для тих умов, коли мало людей, для тих, кого, ну, я просто створив збірник, який можна використовувати в найпоганішій школі, в якій немає нічого, збірник може працювати. Анна Дон, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Херсонка Ліза Волощенко повернулася з міжнародного вокального конкурсу 22-20 International Music Festival з перемогою і правом на запис пісні з американським продюсером, номінантом Гремі Брайаном Тодом. Зараз дівчина готується до поїздки у Лос-Анджелес. З Лізою та її батьком сьогодні поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Ця рік образ не складу, ціну я горять, мости горять і сліз моря. Та знай, це гра моя, менше слів, більше діла. Пісні – це усе життя Лізи, говорить її батько і продюсер Юрій Волощенко. На професійну сцену дівчина вийшла у 8 років, зараз їй 13. За останні 4 роки здобула 19 гран-прі та 33 нагороди у всеукраїнських та міжнародних вокальних конкурсах. За словами батька, остання перемога дозволила Лізі заявити про себе на світовій арені. Я була на конкурсі 22-20 International Music Festival. Це проходило в Києві. Там були американські судді Едіс Емінік та Брайан Тодд, які, коли дитина співає, вони давали поради, коли ти заспівав, ти залишаєшся на сцені і тобі кажуть там поради, що вони думають о виступі. І так було кожному учаснику. І я дуже хотіла перемогти в цьому конкурсі. Ми знайомилися багато з дітьми багатьма, і також були ще мої друзі, які ми співали в «Голосі діти». І тому, як була така дружня атмосфера, а виступала я з піснею Бьонсе «Лісен». Коли я заспівала, то тоді Брайан Тодд з усіх учасників, хто співав, він встав та співав цю пісню разом зі мною. І потім він з Едісом аплодував стоячи, та вони казали тільки такі гарні Супер. Так, вони казали супер, це дуже класно, що в нього мурашки були по тілу. І мені дуже було приємно таке чути від американських продюсерів. Цей фестиваль проводився в Україні вперше. Знайшли його випадково через Фейсбук, говорить батько співачки Юрій. Це перший в Україні міжнародний фестиваль, де участвують. Це перший в Україні міжнародний фестиваль, де в суддях беруть участь Брайан Тодд, це номінант Греммі, композитор, та Едіс Емінік. Вони працюють з артистами світового рівня в Америці. Мета цих організаторів – залучити в американський шоу-бізнес наших дітей талановитих з України. Усі хіти йдуть з Америки, всі легендарні групи – і Beatles, і Scorpions. Це все класика. Американці розуміють таку музику. Тобто довіряють своєму композитору, поету.
Щоб реалізувати свою мрію, Ліза повинна швидко і досконало вивчити англійську ще до поїздки в Лос-Анджелес. Це одна з умов запису власної пісні. Але з цим проблем немає, говорить дівчина, і часто доводиться співати іншими мовами. І до темпу життя, яким живуть артисти, продовжує Ліза, звикла. Мені це подобається, і все так отримується, і з школою також все добре, тому що вже закінчила зараз наші канікули, і я закінчила добру школу, і можна відпочивати, але ми вже готуємось на концерти інші влітку, на сольні концерти, так, і зараз вже будуть репетиції там з колективами, зараз готую пісні, у нас вже все так в темпі, ми вже готуємось. Побувавши в різних містах Європи, Ліза говорить, що хотіла б залишитись і співати в Україні. І мріє про вступ до Київського інституту музики імені Глієра. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Херсонські спортсмени, учасники міжнародних змагань, спеціальна олімпіада Олександр Хорунжак і Максим Ботєв у подарунок отримали два комплекти для гри боча. Презент хлопцям надіслала українська діаспора у Швейцарії. Сьогодні спортсмени випробовували ці комплекти. От ми отримали довгожданно очікувану нашу посилку з Швейцарії. Мати і тренерка Олександра любов показує подарунок. Жінка говорить, що про такий комплект мріє кожен спортсмен-бочист. Цей комплект достатньо дуже дорогий. Він його стоїмості, я в інтернеті дивилася, 5, а то і до 5-7 і до 10 тисяч. Ну, ми не в змозі, я не в змозі купити цей комплект. Ми дуже вдячні нашій українській діаспорі. Потихенько, не сильно викидуй м'яч. Сьогодні хлопці тестують м'ячі, грою задоволені. Наша клас. Хоче бюра боча. Подарунок хлопці отримали від українців, які проживають у Швейцарії. Рік тому Сашко і Максим там представляли Україну на одному з турнірів. У ньому брали участь представники 9 країн світу. Херсонці посіли перше місце. Коли українці у Швейцарії дізналися, що в Херсоні нічим грати, пообіцяли вислати хлопцям комплекти. Говорить Любов. І 21 березня, у День людей з синдромом Дауна, жінка отримала повідомлення, що подарунок в дорозі. Керамічних комплектів практично немає. Це от в Сашка і в Максима в даний момент. Ну, можна сказати, що вони в даний момент поки їхні, але я думаю, що ми їх все-таки передамо дитячо-юнацькій спортивній школі. Хлопці, і я можу показати майстер-класи і навіть бути як на початку тренером. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:30.